Операція буде відбуватися так, що буде і додаткові вакцинації зроблені у поліклініках, а також мобільні групи будуть їздити по школах і будуть довакцинувати тих дітей, які є шкільного віку і не були вакциновані. Це лише відбудеться після згоди батьків. Це є письмова згода батьків. Артему 3 місяці. Свою першу вакцину він отримав у пологовому будинку, розповідає його бабуся Людмила Гоцюр. Вакцинацію дитини будемо робити для того, щоб дитина спокійно пішла в садочок і в школу вже потім, і вона не хворіла і не заражала дітей біля себе. Вакцин вистачає у відділенні для щеплень Хмельницької міської дитячої лікарні, розповідає лікар-імунолог Наталія Наглій. Каже, бажаючи привакцинуватись проти кору є. Щеплення саме дітей, батьків, особливо дітей, яких раніше не щеплювали, тобто ті, які були раніше відмовниками, то в цьому плані активність, вона відмічається, позитивна динаміка, почали щеплювати. Є такий нюанс, якщо приходить людина з дитиною і вона настроєна на відмову, буває, що ми батьків все ж таки умовляємо, настроюємо на те, щоб дитину все ж таки прищепити. Спільно із міським та обласним департаментом охорони здоров'я спецоперація відбуватиметься у декілька етапів, каже генеральний директор департаменту управління Центру громадського здоров'я МОЗ України Володимир Курпіта. Включає в себе підготовчий період, який триватиме 3-4 тижні від сьогоднішнього дня, і безпосередньо проведення самої спецоперації, яку ми очікуємо завершити за 2, максимум 3 тижні. У області в рамках операції збільшать кількість вакцин, каже Уляна Супрун. За її словами, їх до кінця року у Хмельницькій області має бути 40 тисяч. Та додає, з батьками, що відмовились від вакцинації, проводитимуть бесіди у навчальному закладі. Буде зустрічі із батьківськими комітетами, щоб батьки почули причину, чому треба вакцинувати своїх дітей. Будемо вакцинувати тих, які мають згоду батьків, а ті, які не хочуть вакцинуватися, ті, які мають медичні протипоказники, не будуть вакцинуватися, це нормально. По закону, ті, які не вакциновані, не мають заходити в школу або в дитсадок. Змінювати відношення потрібно і серед медичного персоналу, підсумовує Наталія Наглій. Треба міняти ставлення самих медичних працівників, на жаль, на сьогоднішній день. Є, скажімо так, люди, які і серед нас, які і за, які і проти. Спеціальна операція від Міністерства охорони здоров'я України діятиме в області до 26 травня. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.